Поблизу ось цієї церкви і стався прикрий випадок. Людова брила із даху. На смерть вбила жінку. Місце трагедії і досі огороджене червоною стрічкою. Свідки трагічної події розповідають, все трапилося у лічені секунди. Жінка проходила повз храм. Оксана працює неподалік в аптеці. До неї прибігли перехожі за препаратами першої допомоги. Вона вже лежала, і люди вже були обкружили. І там давали люди допомогу. Мужчина і лікар був, жіночка якась була, дуже допомогу там давала. Казали, що ще ніби життя було в неї, трошки вона дихала. Але вони дійсно інтенсивно надавали допомогу. То, що бачила, потім я підходила, що коли неї були обкружили, інтенсивно давали. І штучне дихання, дихання в рот-рот, і обертали. Проте врятувати жінку людям не вдалося. Медики, які приїхали на виклик, констатували смерть. Жертвою Людової брили стала 80-річна жителька одного із сіл на Львівщині. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Відповідальними за нерозчищений дах від криги є церква. Проте у храмі нещасний випадок коментувати відмовились. Сьогодні двері до церкви закриті. Зараз перевіряється, з'ясовується, чи була визначена особа, яка би відповідала за безпеку громадян. В разі, якщо буде встановлено особу, яка би мала відповідати за безпеку громадян, за очистку цього даху від снігу, від льоду, вона буде притягнена до кримінальної відповідальності. Та з потеплінням у місті на голови падають не лише льодові брила, обвалюються будинки. Олег Шмель разом із дружиною орендують приміщення у центрі міста. Останній раз під час відлиги зламався їхній дашок. Раніше часто відколювались і елементи ліпнини. Оцей дашок нам поламало, то дашок поламало нам десь місяць цьому. Коли сніга були, коли більше сніга, потім відлига пішла, і воно кусок мокрого снігу впав і проламав той дашок. А елементи то падали ще десь рік тому. Вони за ті елементи, архітектурні елементи, як вони по пару кілограм з висоти падають так само на тротуар, і дружина дзвонила в МЧС, МЧС сказали звертатися в ЖЕК. Але і там дати раду із будівлею не змогли. Розводять руками і у міській раді. Мовляв, єдиного реєстру аварійних будівель у місті немає. Голова Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Андрій Салюк зізнається, архітектурні будівлі у центрі міста восени завжди показують усі проблемні місця. Може, іноді спочатку непомітні шпаринки, тріщинки, які були заповнені впродовж зими водою, воно починає розмерзатися і починають обвалюватися оці елементи тинькування, елементи ліпнини, часом навіть якісь більші частини декору будинку. А поки дати раду із падінням чи то бурульок, чи то навіть частин будинків у місті не можуть, людям радять бути більш обачними та не ходити під аварійними спорудами. Вікторія Хома, Віктор Семратович, НТА Новини.